Майже 11 тисяч пунктів незламності розгорнуто зараз по всій країні. У Мінрозвитку повідомляють, всі локації забезпечені теплом, водою та інтернетом. Особливо ретельно пункти готують на Одещині. Торік у регіоні були масштабні блекаути. Як цього року місцеві органи влади вирішили вдосконалити рятівні пункти? Чи вистачить їх на всіх охочих підзарядитися, зігрітися та випити гарячого чаю? Дивіться далі. Одеситка Євгенія з жахом згадує торішні блекаути. Жінка працює віддалено вдома, але електрики у будинку іноді не було по два дні. Тож пункти незламності стали справжнім порятунком. Ми навіть з дітьми приходили туди, і нам там і чай наливали, і ми там і грілися, і я працювала, вони поки мультики дивились, тому це дуже було тоді важливо і особливо підтримувало і морально. Те ж саме кажуть і пенсіонери. У пункти під час знеструмлення приходили і зігрітися, і підтримати один одного. Є такі, які навіть на каву і на чай грошей немає, як пенсіонери. Такі вони цим користуються, цим пунктом. Наразі на Одещині готуються до можливих нагараздів зі світлом. В області розгорнули 812 пунктів незламності. Врахували торішній досвід та усі локації облаштували чи буржуйками, чи спеціальними печами – булер'янами. У разі надзвичайної ситуації, якщо не буде світла і тепла, ми запалюємо булер'яни. Ось тут засипається дрова, да, булер'ян. Виділяє тепло, так, люди поруч сідають, гріються. І ще є одна така опція цього булер'яну, можна нагрівати їжу. Друга проблема, яку вирішили, це безперебійна робота інтернету. До всіх пунктів провели такий, що не залежить від централізованого електропостачання. Третє питання – безпека. Адже під час тривоги відвідувачі пунктів мають десь сховатися. Відповідно до рекомендацій та вимог Державної служби з надзвичайних ситуацій України, найпростіші укриття повинні бути розташовані на відстані не більше 500 метрів від пунктів незламності. Тому ми в місті Одесі врахували ці вимоги. Розетки, подовжувачі, запаси води та палива, генератори, аптечки. За нормативами на Одещині все укомплектовано вже на 100%. Щодо режиму роботи, посадовці кажуть, пункти незламності працюватимуть стільки, скільки потрібно буде громадянам. І майже коли адміністрація закінчує свою роботу закладу, наприклад, о 18-й годині, відповідальні особи залишаються на місці, вони працюють цілодобово. Тому ніяких питань подовжити режим роботи до 20-ї, до 22-ї або навіть до 24-ї, таких проблем навіть у минулому році їх не було. В цьому році це все прорахувалося і ніяких питань не буде. Наразі у регіоні проблем з електрикою немає, тож пункти перебувають у сплячому режимі. Втім, 21 на базі ДСНС вже працюють у тестовому режимі. Як оце його переобладнали з актової зали пожежно-рятувальної частини. Під час виключення міської електромережі наш генератор автоматично включається. З тої ж хвилини починає працювати пункт незламності. В пункті незламності є окремо відведена кімната, це куток матері та дитини. Та знаходиться кухня, де мешканці Одеси можуть зробити собі каву та чай. І ще одна відмінність цього року – відтепер дізнатися про найближчий до себе пункт незламності можна у застосунку «Дія». Для цього треба завантажити відповідну мапу свого регіону, а далі нею можна буде користуватися навіть за відсутності інтернету. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.